В Одессе нашли деда с внуком, которые исчезли 3 дня назад. Проблема возникла внезапно. Накануне исчезновения супруги-пенсионеры с внуком вышли на прогулку. Пока бабушка отлучилась на 20 минут в магазин, дед с мальчиком исчезли. Пожилой мужчина любил выпить, изрядно употребив. Днем дед слонялся с внуком по городу в районе 411-й батареи. Первую ночь родственники заночевали на ступеньках в подъезде одной из многоэтажек. Следующую ночь они провели в гаражном кооперативе в домике охранника. Там их и обнаружили полицейские. На поиск людей был ориентирован весь личный состав. Правоохранителям активно помогали волонтеры. Сейчас ребенок в безопасности. Вместе с дедом их вернули домой. Патрульна полиция, Нацгвардія відпрацювали узбережжя, розважальні заклади, будинки та двори міст. Також було вилучено та відпрацьовано відео з камер відеоспостереження по можливому шляху слідкування чоловіка та дитини. Також до пошуків активно долучилась громадськість. В результаті пошукових заходів на третій день після зникнення завдяки налагодженій роботі з населенням на вереній території обслуговування дільничний офіцер поліції та Таїровського відділу поліції Артем Подковський отримав інформацію з гаражного кооперативу про те, що дід з онуком знаходиться там.